Друзі, доброго ранку тим, хто до нас доєднався. Ми повертаємося у нашу бадьору та веселу студію. У нас зараз, знаєте, гість. І тут треба бути обережним, тому що у нас є зараз безкоштовна ексклюзивна можливість отримати або мавачі, або лоу-кік. У нас Влад Кошель, чемпіон світу з тайського боксу та кікбоксингу. Доброго ранку. Доброго утра. Доброго ранку. Доброго утра. Так, слухай, ну давай трішки почнемо з історії. Як ти вирішив займатися саме такими агресивними видами спорту? Ну, ізначально я якби навіть одразу і не рішав сам. Мені отець віддав на єдиноборство. Спочатку я карате займався. І поэтому потім как-то плавно перейшов в тайський бокс. Тренер просто сказав: давайте поїдемо на соревнования, там можна ще й руками в голову бити. Тобто карате нельзя. І з удовольствием всі согласились, всім понравилось. Ну, я якби теж почав цим займатися. А що саме тебе так зачарувало, скажімо, притягнуло в плані спорту? От, ну, чому саме карате, чому саме лоу-кік, чому саме тайський бокс? Це бажання якось вміти постояти за себе, чи чому це у тебе виникло? Все начиналось с детства, поэтому хотелось как бы просто двигаться и какими-то игровыми видами спорта заниматься. Но у нас на тренировке как бы тоже все время мы начинали либо с баскетбола, либо футбол. І далі вже продовжалися єдиноборства. Ну, це знаєш, як у хлопців є така мотивація. Я хочу бути сильним чоловіком або захистити свою молодшу сестру. У тебе є молодші, кого ти хотів захищати? Звісно, у мене два молодших брата, сестра молодша, тому є кого захистити. Класно. Тобто, якщо щось починалося, ти приходив і всім ставало зрозуміло, що далі нічого вже не йде. Ну, в основному взагалі не починалося навіть. Всі знали, що я займаюся. Краще не підходити. Ко мені ніколи не було, так. Слухай, хочеться також от твою думку почути. Є тайський бокс і кікбоксинг. У чому їх принципова різниця? В тайському боксі присутствує клінч, тобто це боротьба в стойці. Тобто не можна противника ложити на настил, так сказати. Тобто можна боротися тільки зверху, тобто наклоняти голову і бити коленом. І локтями можна бити в тайському боксі. В кікбоксингу можна тільки руками, ногами або коленями. Ну і там, наскільки я розумію, в кікбоксингу не можна в клінч заходити. Тобто в кікбоксингу, да, то есть клінч боксерський. Якщо ви зійшлись, зв'язались, вас суддя одразу должен розвести. Це за правилами, так? Да. Ну тут, знаєш, є одне таке питання, є ж у кожному виді спорту свої правила. Конечно. І я знаю, що суперники іноді заради перемоги, вони їх дуже часто порушують. Причому це буває, ну, м'яко кажучи, буває, непорядно. Буває. От наскільки це часто відбувається? Ну, смотря який турнір і якщо якийсь принципіальний бой, все можливо. Але в основному це робиться все не спеціально. Тобто, якщо бувають попадання там, в пах, либо в затилок, це спорт, все можливо. І... Просто, знаєш, є одні спортсмени, які кажуть, що це, ну, роблять спеціально. От, знаєш, наче на зло. Ну, буває. Я думаю, буває. Якщо якийсь теж, опять же, где-то на прес-конференції, возможно, как-то не посмотрели друг на друга, противники не так, і вже може бути таке. У мене ще таке запитання. Знаєш, я просто раніше займалася хореографією, ми якби наперед розуміємо, що ми виконуємо. А колись я теж займалася самозахистом, але мені було завжди цікаво, як наперед можна продумати всі ці удари. Це відбувається вже механічно, чи є якісь певні формули також з рухів, які, от ти знаєш, так, сьогодні йду там А4, АБ, ну от якось як це відбувається? Ну, якби є определенний план на бой, но так, щоб у тебе в голові все время були твої комбінації, ти просчитувала. Это такого не бывает, потому что противник все, весь твой план ломает. То есть ты уже это машинально получается автоматически выбрасываешь эти серии. И ну, желательно перед боем даже не думать об этом. То есть, если ты много информации у тебя, ты думаешь, как что ударить. Все по ходу боя. И ты за рухом, тобто, да, все по ходу боя. Ты вышел, и вот уже в бой зависит от того, как ты с противником коммуницируешь, так сказать. Ти знаєш, я ще згадую, як хлопці на вулицях завжди дивилися Джекі Чана і пробували повторювати їхні рухи. От мені цікаво, ти як професійний спортсмен дивишся на якихось вже відомих також спортсменів свого напрямку і думаєш, так, я зроблю як він і починаєш відпрацьовувати. Це відбувається, ну, тобто не з тренером, а по якомусь, може, відео. Це відбувається у тебе? Так, звісно. Тренування умственна точно так же важлива, як і фізична. То есть я пересматриваю некоторые бои, особенно вот сейчас мне нравится, мне нравится бокс, то есть Александр Усик, Ломаченко, пересматриваю все их бои и что-то оттуда черпаю для себя тоже. Ну тут одразу хочется запитати, яка найулюбленіша комбінація?
Ти хочеш, щоб він тобі її показав зараз на тобі? Я розумію, що я не вивезу цього. Ну, напевно, тут не місце для цього. Ну, хоча б, якщо ви знаєш, ти міг би умовно показати. Якщо ви маєте в виду тайський бокс, яка любима комбінація з тайського бокса? Ну, це, напевно, класична, тобто лівий прямий, правий прямий, лівий боковий, правий лоу-кік, або праве коліно. І всі ж удари від плеча, да, наносяться? Звісно. Це я просто так. Це знаєш, це лівий коронний, правий похоронний, і поїхали далі. 100%. Ти класно згадав ось момент психологічного тренування. Я пам'ятаю, коли у Шварценеггера брали інтерв'ю, і він розказував про те, що візуалізація – це один із найважливіших моментів у спорті. Ти підтримуєш це? 100%. Я повністю согласен. Тобто бувають такі моменти, коли ти готов 1000% фізично, но у тебя может быть какой-то блок эмоциональный, что ты вот просто можешь забыть все абсолютно. Поэтому я считаю, эмоциональное состояние даже важнее, чем физическое. Ты можешь быть не до конца готов физически, но ты можешь эмоционально своего противника сломать еще до боя. Це на прес-конференції може бути, так? На прес-конференції, либо до бою, коли ви вийшли вже на ринг, просто смотрите друг на друга. І там вже все понятно, в принципі, становиться. От завжди цікавили ці прес-конференції глядачів. Нам вже надійшло декілька питань. Чи сплановані оці махачі на прес-конференціях? Чи вони відбуваються випадково? Насколько я знаю, это все не спланировано. Ну, то есть это эмоции, возможно, зашкаливают эмоции. Когда на тебя большое такое давление идет, если на кону как бы стоит либо пояс, либо просто принципиальный бой, 100%. Ну, мое мнение, что здесь, возможно, где-то какой-то элемент шоу есть, но все-таки эмоции превыше здесь. Добре, розкажи, як тоді, на твою думку, краще, як ти саме справляєшся зі стресом? Тому що коли в тебе там досить титулований бій, і це ж неймовірно витримати. Ось, напевно, мені здається, от день до бою витримати найважче. Ні, на самом деле, сложнее всего, это вот уже, когда ты зашел в раздевалку, начинаешь готовиться к выходу, тогда начинается. Ну, лично у меня такие эмоции. А за день до боя я, наоборот, стараюсь расслабиться, не думать ни о чем, посмотреть какой-то фильм. Про сам бой я стараюсь не думать. До момента входа в раздевалку. Це вже потім ти вмикаєшся? Да, потом уже я включаюсь, да, и нервы начинаются уже, когда я прихожу конкретно на место, где будет бой. А до этого я стараюсь просто не думать об этом, потому что можно самого себя съесть. Це, до речі, це важливо. Да, перегореть очень легко. Ну, якщо вже ми ось так от підійшли до бою, то мені цікаво. Знаєш, от у всіх же є якісь такі традиції, повір'я, обряди, там, не мити голову перед іспитом, там, ступити на танцювальний майданчик з правої ноги, щоб все вийшло. Які у тебе є повір'я? Не бритися. Не бритися? 100%. Хоча б пару днів до бою. А це не буде заважати під час бою? Ні, ні. Ну, я, в принципі, бороду ношу, як би, щетину, але іменно не укорачувати її. Делати коротше. Ну, можливо, що, знаєш, якась така музика релаксу з вечора, або там, знаєш, у когось є якісь такі, там, ну, не молитви, а щось подібне, що вони собі начитують, як якусь афірмацію такого плану. Ні, такого плану у мене немає. Я просто, коли захожу в ринг, перекрестився, про себе сказав, що все з Богом, ми поїхали. Класно. От, ти знаєш, класно, що ми зачепили тему традицій. От, чи, можливо, є в тайському боксі якісь традиції, от, які, наприклад, тобі про тренер розказував або намагався прививати? Нет, конечно, в классическом тайском боксе есть очень много традиций. Во-первых, они же по вере буддист. И у них, то есть в ринге они проводят такой танец, вайкру называется. То есть одевается такой специальный на голову манкон называется. То есть раньше в древности это было скрученные молитвы, просто сделанные в такую... И, в общем, это одевается на голову, и противник танцует, разогревается, во-первых, в этот момент. И плюс психологическую как бы атаку на тебя делает, потому что там есть элементы, как он с лука стреляет по тебе, там уже сейчас придумали новое, там и гранаты тебе подкидывают, и из базуки стреляют по тебе. Неочікувано. Да, поэтому есть такой момент. Это такая традиция в тайском боксе. Це вона теж направлена на те, щоб зламати суперника. Да. Хочеться, знаєш, дізнатися про твій, напевно, найскладніший бій, коли саме супернику вдалося тобі десь зародити сумніви. Але ти все одно їх поборов. Наверное, это бой в 2000...
2009 году. Мне буквально за 2 недели до боя я так как бы тренировался, но особо сильной подготовки такой не было. И за 2 недели до этого боя буквально мне позвонили. В Москве был бой против голландца Леандра Тама. Сильный противник, как бы я посмотрел его бои, но дал согласие, потому что кто кроме меня. И тогда мне вот было, я смотрел его бои, он мне показался сильным противником, но когда вышел в ринг, я как-то психологически, наверное, его сломал и выиграл нокаутом. Клас. Слухай, ну мені так само цікаво, що в тобі більше відгукується? Ось ти спробував карате, тайський бокс, кікбоксинг. От що більш тобі до душі і чому саме? Ну, в даний момент я буду виступати по кулачним боям. І, тобто, мені останні років 5 більше подобається бокс. Як би тайський бокс і кікбоксинг завжди залишиться в моїй душі. Но много травм просто на ногах, и колени тоже уже не особо молодые. Поэтому я сейчас выбрал для себя кулачный бой. Ну, ти зараз почав говорити про травму, і мені цікаво. Знаєш, у певного напряму, там у хореографів свій вік, там кажуть, у балерин ще свій вік. От такий вік у вас, якби професійний, такий от працездатний, от прогнозується? Ну, моє мнение, лет до 40. До 40? Да. А это, як... и то, есть... спортсмени, которым 45, ну, конечно, это уже ветераны, но, тем не менее, они выступают до сих пор. Ну, ти як професійний спортсмен, поділися, як ти підтримуєш в тонусі всі свої м'язи? Це щоденні тренування, чи тіло має відпочивати? От як це відбувається? Ну, в момент підготовки ежедневні тренировки, по 2 рази в день тренуюсь. А в момент відпочинку і міжсезоння, ну, тобто перші там 2-3 тижні після бою я в зал взагалі не приходжу. Тобто я повністю відпочиваю, прогулки, бані, то есть активный образ жизни. То есть я, в принципе, не привык сидеть, отдыхать дома, там, лежать перед телевизором. А уже ближе, когда подхожу к боям, просто обычные тренировки каждодневные. Но за місяць-півтора до бою вже починається така плотна підготовка. Мені ще дуже цікаво в тому плані, що я згадую теж, знову, шкільні роки, і знаєш, коли хлопці ходили на якісь бої, кажуть, о, це вони будуть робити проблеми, це весь час будуть якісь бійки. Але насправді, от є... ті, що створювали бійки і конфлікти, а є ті, що, ну, спокійні, я не знаю, як топольок, знаєш, такі спокійні і все. Як ти вважаєш, чи є показником те, що людина займається таким агресивним видом спорту, що вона буде щиняти якісь конфлікти? Ну, моє мнение, это наоборот. Тобто всі люди, как бы на моєму опыте, всі люди, які займаються единоборствами, намного проще относятся к любой критической ситуации в жизни. И стараюсь, ну, например, я все время стараюсь уладить конфликт словами всегда. Ну, то есть, если уже, конечно, доходит и человек не понимает, естественно, но опять же, все для защиты. То есть, первым я никогда в жизни не начну и не начал какие-то конфликты. А давай по секрету. В школе бывало таке, что доводилось за себе постоять? В школе, конечно. Особенно, когда я был помладше, старшеклассники, постоянно была конкуренция. І вони знали, так, краще цього хлопця не чіпаємо, обходимо його через столову. Ну, після перших якихось стичок, так. Да. Угу. Так, твої руки можна вважати холодною зброєю? Вважаю, що так. Да. Угу. Ну, просто дивись, у боксерів, у професіоналів, у них руки – це холодна зброя. Да. На твій погляд, от я колись теж займався боксом, і нам тренер завжди казав, те, що ви на ринзі робите – поза межами рингу, ви не маєте права цього робити. Абсолютно. Проте є ж унікали, які виходять там із спортзалу і кажуть, ти, давай сюди. На твій погляд, це можна вважати за спортсмена взагалі чи ні? Ну, це якось просто непорядно виходить. Чесно сказати, тож, ну, моє мнение таке же. Тобто, я вважаю, ти должен це применять тільки в крайніх случаях. Ну, тому що ти обучений, а как бы у нас... В основном 90% людей вообще, в принципе, со спортом не связаны. Поэтому какой-то удар, возможно, будет летальным. И у меня лично такая все время боязнь. И иногда и хочется как бы прописать обидчику. Двоечку. Да, да, двоечку желательно. Может быть, даже троечку. И, но, тем не менее, я сдерживаюсь и прекрасно все понимаю, даю себе отчет, что, возможно, могут быть травмы. Так, ну тепер хочеться дізнатися твою професійну точку зору. От в якому віці дитину краще віддавати на спорт, щоб це було спершу, ну, знаєш, спокійно за дитину, коротше, щоб не переживати за неї?
Ну, опять же, важно еще подход тренера. Угу. То есть мое мнение, что ребенка можно давать лет 7, угу, чтобы уже более осознанный был. И опять же, все в игровой манере подавать. То есть ребенка там 2 часа ставить и один и тот же удар, как у взрослых, это не получится. То есть все нужно преподносить в игровой манере. И вот с 7 лет, я считаю, ребенок уже способен все это воспринимать. Ну і на твою думку, на що потрібно звертати увагу, аби вибрати свого тренера? Я вважаю, здесь уже как бы чисто человеческие качества важны. То есть, если у тебя какой-то коннект с тренером, то есть вот это важно. Тобто, в принципі, спочатку ти дивишся на людину, якщо у вас є цей взаємообмін енергії, ви на одній хвилі, то дитину можна спокійно довіряти. 100%. Ну, так, давай. Пробачте, будь ласка, у мене ще назріло питаннячко. Просто зараз дуже спорт займає таку вагому частину життя, і особливо дівчат, всі хочуть бути стрункими, підтягнутими. І часто вони йдуть в такі види спорту. Як взагалі ти дивишся на те, що дівчата займаються там тайським боксом? Це приваблює чи відштовхує? Краще до неї не підходити? Ну, лично моє мнение, що це все-таки не женський вид спорту. Взагалі, єдиноборство не женський вид спорту, але, тим не менше, как бы, если ты уже начала заниматься этим, и если для себя, не для выступления, я считаю, это отличная альтернатива кардио нагрузки и силовым, потому что единоборство — это смесь, там и ты, и сердце у тебя работает, и мышцы твои в тонусе. Но для выступлений все-таки мое мнение, что это не женский. Поберегти себе краще, да? Лучше, да? Вот кухня, это ваша. Так, оце не починаємо. За кухню. Розумієш, мені, знаєш, що сидіти 2 години. Будеш відбуватися. Так, ну, я б, дивись, я б, звісно, попросив би Влада майстер-клас, як захищатися, але не буду. Вже вигрібати так поповні, знаєш. Да, ти сьогодні будеш від мене захищатися після ефіру. Слухай, дякуємо вам. Так, давай на завершення. Да. Нас зараз дивляться люди, вони не всі можуть займатися спортом, проте я тобі скажу, що коли з тобою говориш, є певний, ось знаєш, цей момент мотивації, коли все-таки хочеться сказати, та ні, вже ще досить, піду валити грушу. На твій погляд, а з чого потрібно починати? Як краще от зараз заходити в спорт? Я считаю, что первый шаг – это сразу же прийти на тренировку. Не нужно искать, выбирать себе тренера. Вот пишешь просто в интернете «ближайший зал единоборств», сразу же идешь туда на первую группу и занимаешься. Потому что нужно, во-первых, сделать… Это первый шаг, первая тренировка все время самая сложная. Пойти, и все начнется, и все поедет уже своим путем. Ну и не зважати на то, что ты соромишься там свого тела. Нет, нет. Вообще про это нужно забыть и… Так, ну давай тоді інсайт від чемпіона світу. Саме, от як боротися зі страхом? Вообще, моє мнение, з ним не нужно бороться. З ним нужно просто научиться жити. Тобто без страха жити невозможно. Страх нас мотивує, і страх это как мотиватор, как наркотик какой-то. Мені лично нравится страх. Люблю себе пугати. Клас. Оце було неочікувано. Бо, знаєш, от багато хто каже, що та, страх треба забути, про нього вигнати. А от саме так, ну це було класно. Без страха невозможно жити. Дякую. Благодарю. Тобі, сьогодні з нами. Спасибо. Ну, дякую давай тобі. Вже, кажи. Та я просто хотіла сказати, що тепер я хочу боятися, щоб потім нічого не боятися. Я тобі дякую. І, звісно, знаєш, мені здається, я все ж таки знайду собі якусь секцію, щоб бути стресостійкою та сильною, але на ринг не піду, обіцяю. Ну, знаєш, у нас будуть тепер ефіри починатися з двоєчки. Ангеліна просто буде, я буду казати просто доброго ранку, Ангеліна лівий коронний, правий похоронний. І така, я одна в кадрі сьогодні. Сьогодні Макса вирубили. Так, ми тобі дуже дякуємо. Друзі, нагадую, у нас Влад Кошель, чемпіон світу з тайського боксу та кікбоксингу. Ну, реально, інсайти круті. Ну що ж, для того, щоб завжди бути у центрі подій, знати, що вдягати, що віщують вам зірки, та не впустити корисну інформацію і цікавих гостей, ми пропонуємо вам бути разом з нами на YouTube-каналі «Правда тут». Тому обов'язково підпишіться, щоб не впустити найцікавіше і бути членами нашої цікавої команди. Ну і, звісно, потрібно це доповнити увімкненим дзвіночком, аби завжди розуміти, який же ж цікавий матеріал прислала «Правда тут».
We'll be right back.